Ну і ще Україна отримає від Литви нову військову допомогу. Йдеться про 6 радарів «Амбер 1800». Про це повідомляє видання РБК з посиланням на сторінку Міноборони Німеччини. Зазначається, що глава відомства Борис Пісторіус високо оцінив рішучу литовську підтримку України в її боротьбі. Нагадаємо, «Амбер 1800» – наземна мобільна радіолокаційна станція литовського виробництва, призначена для автоматичного виявлення повітряних об'єктів. В Україні станція локалізована під назвою «Бурштин 1800».